Росіяни вкотре обстріляли Часів Яр і Турецьк на Донеччині. Поранення отримали дві людини, розповів голова ОВА Павло Кириленко. За його словами, у Часовому Яру два прильоти, понівечено чотири будинки у мікрорайоні Східний. У Турецьку пряме влучання в багатоповерхівку, пошкоджено складські приміщення. Можна бути впевненим, що росіяни не припинять бити по цим містам, сказав Кириленко. Також очільник Донецької ОВА закликав людей евакуюватися у більш безпечні регіони нашої держави.